Нелегально купити чи продати валюту можна майже у кожному місті Хмельниччини. Стоять міняйли, як правило, неподалік від вокзалів, автостанцій та базарів. Одне з таких місць знаходиться біля харчового ринку в центрі Хмельницького. Самі валютники, певна річ, не балакучі. А от їхні клієнти на умовах анонімності пояснюють, чому замість банків ідуть до міняйл. Я користувалася декілька разів послугами валютчиків, бо у них був набагато вигідніший курс, ніж у банку. І на мою думку, держава сама створила такі умови, що люди йдуть до валютчиків та користуються їхніми послугами. Люди бачать, що в банку більш дорого купляти валюту, а у валютчиків це вигідніше набагато. Але є інша сторона медалі. Безпечно міняти валюту у валютчиків, тобто не в банках, а у... Ні, думаю, небезпечно. А чому не дорого? Знаєш, якщо можуть фальшиві підкинути. Краще в банку, тому що хочу, щоб все у нас було офіційно в країні. Якщо в городі в центрі брати, то в банках вище, якщо на базарі нижче. Валютчики або в цих відділеннях на базару. Так чи інакше, а продаж та купівля іноземної валюти з рук без спеціальної ліцензії залишається злочином. Ми готові сьогодні дати відсіч людям, які займаються порушенням правил обміну валюти і валютних операцій. При цьому головний міліціонер Хмельниччини робить ремарку. Мовляв, цей процес буде довгим. Тому що це також свого роду були робочі місця, утримання сімей і так далі, тому подібне. Це цілий комплекс питань. Ми теж не хотіли б виступати в ролі такого органу дратуючого, але ми зобов'язані виконувати закон. Щоб уникати конфліктних ситуацій, міліціянти запевняють, намагатимуться робити акцент на роз'яснювальній роботі. Жорсткіші санкції стануть лише другою хвилою боротьби з валютниками. Для довідки, за незаконний продаж та купівлю валюти передбачена адміністративна відповідальність. Це може бути попередження або штраф в 30-40 неоподатковуваних мінімумів. А ще суд може конфіскувати гроші, якими торгували. Не зайве пам'ятати, що покарання світить як продавцю, так і покупцю валюти.